Він ізраїльський волонтер. Хоча має паспорт громадянина Росії, народився у Санкт-Петербурзі та прожив там 20 років. З 24 лютого 2022 року активно підтримує Україну, волонтерить та приїжджає сюди. Мартін Даничев сьогодні наш гість, і будемо з ним з'ясовувати, чи є хороші русські. Мартіне, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Давайте тестово зразу. Повторіть паляниця. Паляниця. Я вас вітаю, у вас майже немає акценту. Я знаю, в мене проблема в тому, щоб висловити правильно звук «ця», тому що в мене виходить з літеру «а», але я наразі нічого не можу з цим зробити, тому що в мене потрібен логопед. В мене є проблема з літерою «це» у будь-якої мові. Ось. Ви вже... ви доволі непогано спілкуєтеся українською, з чим я вас і вітаю насправді. Давайте почнемо з того, чому ви вирішили вивчити українську. Дивіться, я наразі мешкаю в Ізраїлі, але у моєму відчуття я мешкаю між Ізраїлем та Україною. Я повернувся з України останнього разу 2 місяці тому зі Львову. І там у Львові, по-перше, я волонтер у Львівському психоневрологічному диспансеру. Я роблю екскурсії для пацієнтів. І коли я приїхав першого разу, я розумів українську, я розумів пацієнтів, але я, на жаль, погано розмовляв українською, і я одразу зрозумів, що мені потрібно вивчити її більше і більше. І ось взагалі після 24-го я почав вивчати українську вже більш професійно. Ви волонтерите для військових Збройних сил України, для Сил оборони, і як військові реагують на те, що все-таки, якщо я не помиляюся, у вас залишається паспорт громадянина України, громадянина Росії? Так, на жаль, він в мене залишається. Це окреме питання. Я намагатимусь позбутися його. Просто черзі у російських посольствах вони не працюють. Що стосується військових, військові дуже цікавляться. Я взагалі можу сказати, що вони чарівні, тому що вони мене багато підтримують. Звісно, що, по-перше, це я їх підтримую, тому що я збираю на них гроші, я рекламую їхній збір, я знаходжу якісь блогерів, які можуть нам допомогти. Ось. І вони спілкуються зі мною, вони розказують про своє життя на війні. Не життя, так, а саме про війну. І вони дивуються, чому я розмовляю українською. Жодного разу я не отримав якогось такого негативного відгуку, типу, що якщо ти росіянин, в тебе є громадянство Росії, тобто так, по суті, я росіянин і є, так. І якщо ти росіянин, я не хочу мати з тобою справу. Це буває, наприклад, з боку цивільних, які мене не знають. Військово вони мене вже знають. Я їм допомагаю зі словом, вони розуміють, що я якась людина, яка їм допомагає, яка щиро бажає щось зробити. Так? Цивільні іноді у Фейсбуці вони ж можуть побачити, що я народився у Петербурзі, і це перше, що кидається в очі. Не завжди вони звертають увагу, що там також написано, що я волонтер у Львівському диспансеру. І вони якось так можуть реагувати негативно, але я це розумію. Тобто це нормально зараз. Так має бути. Я сам порвав майже всі зв'язки з росіянами, тому що в мене багато недовіри щодо них, і я вважаю це правильно. Мартін, вас можна віднести до цієї категорії хороших росіян, ліберальних? Ні, я так не вважаю. Я не знаю, чи є у вас тут якісь цензурні обмеження, тому що я можу багато... Ваші цензурні обмеження є стосовно, які будує YouTube.
Окей, я не дуже розбираюся у Ютубі, я не знаю, що саме. Дивіться, якщо мислити, думати цими категоріями, які є росіянин, то якщо вже думати про це, що я росіянин, то я такий росіянин, який допомагає, знаєте, зробити так, щоб не було хороших росіян. Тобто, розумієте. Я збираю, наприклад, точного бачення. В мене тато у Харкові і сестра теж. Мій тато харків'янин. Якщо чесно, я ніколи не називав себе, коли я жив в Росії, росіянином чи русским. По-перше, я насправді не вірю у цей етнос. По-друге, я єврей. А по-третє, в мене так є сильна українська ідентичність. Але поки в мене є громадянство Росії, так, я мушу це зазначати. Наприклад, зараз я навчаю українців івриту. Я живу в Ізраїлі вже 7 років. В мене хороший рівень івриту, і я навчаю українців українську івриту, тому що це важливо, щоб вони мали опцію вчити іврит саме українською, а не російською. Ось, і я пишу, коли я пишу про себе, що я шукаю учнів, я пишу. Майте на увазі, що в мене досить є громадянство Росії. Це я зобов'язаний писати, але чи відчуваю я себе росіянином? Насправді ні. Я ніколи не був ліберальним. Я, занадто радикальний для них, для росіян. У вас на Фейсбуці вони мене не дуже люблять. Я прочитала визначення, як визначення, ваш опис, хто такі російські ліберали. Російські ліберали небезпечніші за середньостатистичних росіян. Вони як хамелеони. Мімікрують під довкілля, вони не мають індивідуалізму, вони не можуть піти проти натовпу. З того, що є в публічному просторі, будучи навіть в Україні, я можу з вами погодитися в тому, хто такі російські ліберали. Читала ще одне таке від українського військового психолога, що це як воші на кожуху російського імперіалізму, які намагаються вистрибнути і просто собі шукають іншого пана, але тим же самим показуючи, що блоха завжди залишиться блохою. Розкажіть, російські ліберали для вас це хто і чи вони є? Чи вони становлять загрозу українськості і Україні? Я багато чого можу про це сказати, і я намагатимуся якось себе цензурувати трошки. Розумієте, ось, наприклад, Ізраїль. Якось я повернувся додому, і я побачив, що в мене є на моїй двері. Так? І, там, розумієте, є якісь такі рекламні магнітики, які можна ось так на двір, якщо вона зроблена з заліза, якось так представити. Я дивлюся на цю двір, і я думаю, щось тут не так. Я бачу, що четверть з цих магнітиків, вони російською. А я знаходжусь в Ізраїлі, розумієте? Так, я з Росії, але я здатен якось це рефлексувати, якось слухати нас в Ізраїлі багато інших етносів. Наприклад, ефіопів чи арабів. І в мене нема магнітиків на моїй двері арабською чи ефіопською. І якось ще на початку війни я намагався говорити про це з росіянами, які є євреями, які проживають постійно в Ізраїлі, і висловив думку, я її маю також зараз, що русські окупують Ізраїль. Це дуже проблемна думка, тому що євреї, навіть з Росії, мають право тут знаходитися, так? Тому що їх пращури пройшли Холокост, тому, відповідно законодавству Ізраїлю, вони мають право тут знаходитися. І це так, це правильно. Але чому вони перетворюють усе навколо себе у російськомовний простір? Це дуже-дуже погано. Ти якось їдеш до Ізраїлю, і в тебе раптом є вивіска російською чи щось таке, у кого не було до 24-го. І усе це хороші росіяни, які не бачать в цьому проблеми. Для них вони взагалі не розуміють, що потрібно вчити іврит, чи потрібно вчити українську, якщо вони бажають
спілкуватися з українцями, ну, розумієте, за 1,5 року повномасштабного вторгнення вже можна вивчити мову. Ну, насправді, можна. Ну, і як я потрапляю до України? В мене є громадянство Росії, але також в мене є громадянство Ізраїля. Тобто, прикордонники, звісно, в Україні дивляться на мене, тому що в моєму закордонному паспорту ізраїльському написано, що я народився в Росії. Але я пояснюю, що я волонтер, що я приїжджаю. І розумієте, усі ці хороші русські, вони поїхали з Москви чи з Петербургу, де я народився, так. І вони усі поїхали після 24-го. Вони саме так, як і я, можуть взяти свій ізраїльський паспорт. Вони могли це зробити на початку війни. І спробувати допомогти українцям, так, маючи привілегію і маючи ізраїльський паспорт. Але вони цього не зробили. І я це запам'ятав. І вони цього вже не зроблять. А ці хороші русські, так, які приїхали в Ізраїль після 24 лютого, вони в загальній своїй більшості які? Нейтральні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Чи мають вони вплив на Ізраїль як державу? Я почну з вашого останнього запитання. Вони мають вплив на Ізраїль як на державу, тому що вже через місяць після отримання громадянства, а як євреї вони мають повне право отримати громадянство Ізраїлю одразу по прибутті в Ізраїль, так ось вже через місяць в них є право голосувати. Відповідно, вони голосують за якісь, наприклад, праві партії. Це не погано, що це права партія, погано, що вони не розбираються, за що саме вони голосують. Так? І у нас в Ізраїлі зараз всередині теж все дуже погано, але я взагалі не маю часу на цим займатися. В мене немає ніякої статистики, але я можу сказати, що взагалі якось 80% з них думають, що вони проти війни. І вони, мабуть, насправді відносно проти війни, але вони всі думають, що це все Путін, і це зовсім не вони, звісно. Як це може бути вони ж нічого не робили. Розумієте? Я завжди дивлюся на людину з Росії, що вона робила після 2014-го. Ось це для мене, це перше питання, так? Це запитати у людини, що вона робить після 2014 року. І якось так запитав у однієї людини, яка прибула рік тому, чий Крим, і вона мене казала, що вау, я розмовляю так жорстко, ніби я якийсь модератор на Фейсбуці, і як взагалі можна задавати такі запитання, це ж неприємно мені це питання. А я просто не хочу розуміти, хто передо мною, розумієте? Вони дуже якось стикаються, навіть про це сказати, розумієте? І вони ніколи не будуть за Україну, тому що вони не спілкуються з українцями. В них, певно, у деякого відсотка є друзі в Україні, і вони вже, якщо в них є один друг чи одна подруга в Україні, вони вже думають, що вони знають про українців усе. Вони не вчать українську, вони не читають українців українську і, відповідно, не можуть зрозуміти почуття українців. І це так залишиться. Тому що вони ніколи не почнуть вчити українську. Насправді. Це так. Ну і навряд чи колись українці пробачать. Незважаючи на те, що Росія і Україну пов'язує дуже тісні родинні зв'язки, тому що ледь не в кожного є родичі на території Росії, але в більшості ці родинні зв'язки припинилися на початку повномасштабного вторгнення. Так, звісно. Дивіться, щодо відповідальності і щодо пробачення. Це дуже важлива тема. Перші русські не думають, що вони відповідальні. Тепер є категорія людей, яка виїхала з Росії після 2014-го, і частина з них перебуває та постійно живе в Україні. До цих людей я маю певну довіру, але що до себе особисто, я хочу говорити за себе особисто.
Чи відчуваю я відповідальність за своє громадянство? Так. Але 24 лютого я прийняв рішення робити не тому, що я у чомусь винен, а тому, що так правильно. Розумієте, я 24 лютого я вже почав думати, так, що можна робити. Так, яким друзям треба допомогти. Читав новини українською, спілкувався з друзями. Потім я почав донатити, потім я приєднався до фонду, в якому я досі знаходжусь. Цей фонд гуманітарний, оскільки нас спонсують європейські країни, ми можемо займатися тільки цивільними, на жаль. Тому військовими я займаюся окремо через свою особисту сторінку, типу від свого лиця. На превеликий жаль, наш фонд не може займатися військовими наразі, тому що ми залежимо від фінансування європейських країн. Ось. Ну, але от, знаєте, кожна війна закінчується так чи інакше. Так. І закінчується вона на полі бою, а потім і переговорами, і підписаннями документів мирних, немирних. Якщо ми порівнюємо з Другою світовою, то виплатами репарацій і прощенням. Як ви вважаєте, за яких умов Росія готова буде просити в Україні пробачення? Репарації так чи інакше їй доведеться виплачувати, а от прощення? Якщо відверто кажучи, я не вірю в те, що вони готові попросити прощення. Я не вірю в це. Вони не готові. Вони не готові до цієї розмови. Вони зупинилися на цій точці, що вони вважають, що українці – це якісь божевільні, емоційні люди, які травмовані війною. Тому саме зараз, у цьому моменту, вони не бажають спілкуватися з росіянами. Але це, типу, якась містична частина українців, і зовсім не усі українці такі. Є адекватні українці, які типу бажають спілкуватися з росіянами. І цю риторику я бачу занадто багато. Настільки багато, що аж дурно. Вони не готові до того, щоб попросити прощення. Насправді. Я обираю лічно у своєму особистому шляху не просити прощення, а щось насправді робити, розумієте? І коли я дивлюся на усіх цих лібералів, які нічого не можуть робити, вони проти, вони відверто пишуть про це публічно, що вони проти донатів на ЗСУ. І прошу, про що взагалі може бути йти мова? Якщо росіянин проти донатів на ЗСУ, не збирає на ЗСУ, я не хочу взагалі бачити його думки, спілкуватися з ним тощо. Але є одна дуже важлива річ. Навіть якщо росіянин донатить чи волонтерить, це ще не говорить нам про те, що він одразу хороший, що він хороша людина. Навіть якщо ми залишимо на хвилинку ось це поняття, хороший росіянин у сторонці, це нічого не говорить, тому що він все одно може бути імперським. Розумієте? Це насправді так. Це добре, що він дає гроші. Це допомагає ЗСУ, але його оптика все одно буде іншою. І я ще раз можу також сказати про себе, моя оптика досі потребує багато праці. Тому що, слухайте, мене 27 років. І з них 20 років я прожив у Петербурзі. Ну, це ж багато. Це ж багато. Так, в мене тато у Харкові, в мене є сестра у Харкові. Але це ж не трансформує мене водночас в чоловіка, який 100% розуміє український контекст. Це так не працює. Для того, щоб розуміти український контекст під час війни, треба бути в Україні під час війни. Саме тому я їжджу кожні декілька місяців в Україну і наступного року переїжджаю в Україну вже назавжди. Цікаво. Куди, в яке місто? У Львів. Дуже інтересно.
там моє серденько, там мій диспансер, якому я допомагаю. Це вже особисте місце для мене. Київ також Черегни, якщо що, щоб не образити киян, але просто моє серденько, воно не буде. Давайте з вами ще трошки поговоримо про російську ідентичність. 20 років все-таки ви прожили в Росії, в Санкт-Петербурзі. А за цей період ви бачили, точніше навіть так, зі сторони Росії, якщо пригадуєте конфлікт за острів Тузла, це був початок такого пробного збройного протистояння між Росією та Україною. Це була помаранчева революція на території України, як до неї ставились росіяни. Це був Майдан, який Росія і ваші співгромадяни називали державним переворотом, київською хунтою і все, чим не хочеш далі. Це була анексія Криму, зелені чоловічки, війна на сході України, де російська влада називала «нас там нет». І 24 лютого 23-го року повномасштабне вторгнення. 22-го, так, дякую. Чому це все відбулося? І за цей період, що ви прожили на території Росії, як ви бачите, як змінювалося ставлення росіян до українців? Дивіться, остров Тузла, я не пам'ятаю, це було у 2003-му, правильно? Так. Мене було 7 років. Помаранчеву революцію, я теж не пам'ятаю, мене було 8 років. Перше, що я пам'ятаю, це Грузію. Це був 2008 рік. Мене вже було 12 років. І я бачив, що всі так якось проти Грузії, але, розумієте, коли тобі 12, ти ще не досі якось маєш власну думку. Але одного разу я потрапив на якусь рускоязичну статтю, але з американського СМІ. І я був здивований побачити, що є взагалі якийсь інший світ, який нам пропонує ця стаття, інший погляд. І я такий, вау, щось тут неправильно відбувається. Але на цьому це закінчилось, тому що ще раз, 12 років це таке, це складно бути свідомим. А проте моя мати, вона дуже цінувала свої українські коріння. Взагалі, моє єврейство, це українське єврейство, вони загинули у Бабиному Яру під час Холокосту. Тому ця свідомість про українське коріння вона була. Але потім вже був Євромайдан, і я дуже добре це пам'ятаю. Мені вже було 17 років. Я працював у кафе, і мені співроботники, працівники, вони якось почали щось бачити, що щось в Україні таке правильне, на їх погляд відбувається. Але потім, протягом 1-2 максимум тижнів, їхня думка змінилася, і я бачив це власними очима, і я був в шоці. Я був в шоці, тому що це, розумієте, типу, ніби хтось їм це написав у голові. Ось. А потім була анексія Криму, я пішов на народний сход, я не впевнений, як це українською. Це було у Петербурзі, в мене ще досі було 17 років, і мене там затримали. Просто так, насправді. Я, якщо чесно, я кинув колу в ОМОНовця, але вони це не побачили. Але потім вони мене все одно затримали. І в мене було багато проблем, тому що я був у підвищеному такому статусу. Я з їхньої точки зору я зробив правопорушення, але в мене 17 років. І не зовсім зрозуміло, хто має за це відповідати, я чи моя мать. Але я не жив зі своєю матір'ю, я жив у дитячому будинку. Тому все було ще більш заплутано. І я ходив зі своїми керівниками з дитячого будинку на допроси в ФСБ, тому що я ось був на такому митингу, і потім в мене була
комісія по справах неповнолітніх, і я сказав, що ось, анексія Криму відбулася. Вони якось були не дуже з цим. Їм було добре, якось вони погано відчували, але вони вирішили, що я, тому що я в цьому будинку, я такий, не опасний, так, можна мене відпустити, вони мене відпустили, а я зрозумів, що мене треба збирати речі, і я почав збирати речі, але також я почав збирати документи, щоб отримати ізраїльське громадянство, тому що це довгий процес, треба знайти всі документи, про бабусю, про прадідуся, щоб доказати державі Ізраїль, що ти є євреєм і можеш стати ізраїльтянином. І це виходить, що я жив ще 2 роки, з 2014 по 2016, і я бачив, як усе було погано. Ось, наприклад, я їхав до Москви, щоб забрати частину документів, і там якийсь такий великий плакат про те, що Обама тоді був президентом. Так. І, президент Обама не може заходити у цю кав'ярню. Розумієте? І це такий величезний плакат. І у Москві багато було у цих муралів про зелених чоловічків, ось це, про російських військових з російським прапором, про те, як вони звільняють Крим. Чи ти якось їдеш у метро теж у Москві? У Москві було найгірше, на мою думку, гірше, ніж у Петербургу тоді. Там були якісь такі футболки на звичайних людях про Донецьку Народну Республіку, і ти це бачиш, і ти розумієш, що нікого навколо тебе це бляха не турбує, окрім тебе. Що це турбує тільки мене. І я кожного разу я це бачив, і я такий рахував дні, коли я залишу цю країну. І після того, як я переїхав до Ізраїлю, я вже ніколи не повертався в Росію, тому що я дуже лякався. Я відчував, що вони усі гіпнотизовані. А як ви думаєте, чому вони піддалися на цей гіпноз? Тобто причина, чому росіяни піддалися на гіпноз пропаганди? Тому що у них все так погано, що їм необхідно думати, що в них є якийсь сенс життя. Але знаєте, коли я дуже добре пам'ятаю свої емоції, коли почалась повномасштабна війна, наскільки я була розчарована росіянами. Я ніколи не зачаровувалася, якщо чесно. Але я пам'ятаю, як українці в перші дні повномасштабної війни писали своїм друзям, родичам пости в соціальних мережах, аби ті виходили на протест. І ви знаєте, до повномасштабного вторгнення мені завжди здавалося, що якби німці мали доступ до соціальних мереж, до інтернету, так як це зараз маємо ми з вами, то б ніколи не відбулося Голокосту. Та й, в принципі, Голокосту не тільки по відношенню до єврейського населення, взагалі оцих всіх звірств, які приніс нацизм і фашизм. Але розчарування, чи то факт, явність показує, що росіянам все одно. І в них навіть ніколи не буде такого, як це було в німці після Другої світової війни, коли союзники їх возили на території концтаборів, коли показували їм фільми, як коли вони сиділи в залі і плакали, і казали, що це не може бути. Мені просто здається, що навіть як росіян привезти в Бучу, чи в Лиман, чи в катівню десь на Херсонщині, вони все одно скажуть, що це постанова. Чому так? Дивіться, я не спілкувався багато з цими росіянами, які відверто підтримують Путіна. Тому я не можу сказати. Я думаю, я вважаю, що в них є якась мрія, дуже тупа мрія, про те, що вони мають щось велике.
велику країну, яку ніби ніхто не може подолати. І це такий величезний міф. Їх життя насправді дуже погане. Насправді. Вони живуть дуже погано, в їх життя нема сенсу. Вони дуже агресивні. Вони завжди були агресивні. І мені здається, завжди будуть. Єдиний шлях, який взагалі може бути, це тільки щоб ця країна розпалася на декілька країн. Але я не вірю в те, що це скоро відбудеться. Не вірю. Чому не вірю? Тому що в них нема національної ідентичності, в них нема такого, наприклад, я не росіянин, я татарин. Мабуть, на Кавказі ще є шанс, так? Мабуть, насправді, саме в Татарстані, так, ще є шанс. Але, наприклад, у Петербурзі такого нема. Нема такої думки, що я не росіянин. А скажіть, скажіть, будь ласка, от для вас 24 лютого 2022 року стало несподіванкою? Повномасштабне вторгнення, обстріл будинків цивільних, взагалі те, що зараз відбувається останніх 1,5 року в Україні. Для вас це стало здивуванням? Я думав, що війна почнеться. Був якийсь момент у 2021-му, коли я подумав, окей, мабуть, нам пощастило, і таки цього не буде, війни не буде. Але з початку 2022 року я розумів, що буде війна, але я ніколи не міг навіть подумати, наскільки вона може бути жорсткою. Я маю на увазі вбивство цивільних, порушення усіх правил ведення війни. І ось ця річ, що у них це типу спеціальна воєнна операція, це дуже працює. Це працює також і на лібералів, тому що вони думають, що якщо вони не думають так, але це вже, я це бачу, вони мене відверто казали, мої колишні друзі, що вони почали хвилюватися тільки після того, як в осені 22-го почалася мобілізація. Тільки тоді, бляха, вони почали хвилюватися. І це хороші росіяни. І це, типу, які проти Путіна, які, типу, підтримують Україну не донатами і не знають, чим вони її підтримують, мабуть, на своїй кухні спілкуються, не суперяються. Тобто, насправді, мобілізація для росіян стала прозрінням частково? Ні, не стало прозрінням, просто вони стали хвилюватися за власну думку. Яке прозріння? Вони ж нічого не зробили. Вони виїхали з Росії. Окей. Так, вони врятували свою власну думку, але це ж не робить їх з людинами, які розуміють українців. І не зробить ніколи. А як ви думаєте, оці заявлені наративи про початок так званої СВО? Оце денацифікація, де щось там, повалення режиму, загроза НАТО. Для вас, як ви вважаєте, чому саме ці наративи обрані для русських? Я не знаю. Я не розумію, як це працює і чому це працює. Вони дуже раді шкодити усім іншим. Вони раді якісь такої власної фантазії, що їх ніхто не любить. І тому що вони думають, що їх ніхто не любить, вони поводять себе погано. І тоді вже насправді ніхто не любить. Але вони не розуміють послідовність. Вони не розуміють, що вони самі винні в тому, що ніхто не любить. Розумієте? І я вважаю, що не відбулася деколонізація.
в Росії. Ми бачимо, як зараз, коли позавчора відкрили пам'ятник Сталіну, ну, про що може йти мова? Десь там на Росії, я не пам'ятаю просто це саме, я не слідкую, просто це постіли і в українських мережах. Ну, про що може йти мова, якщо вони не розуміють, що Сталін зробив геноцид, вони не зрозуміють цього ніколи про Путіна. Ніколи. Я запитаюся ще на вашу думку, от це, здається, вислів Сталіна був про те, що жертви на війні, якщо мільйони – це статистика, а 1-2 – це особиста трагедія. Якось він так це говорив, якщо я не помиляюся. На Росії вже чимало гробів пройшло особистої трагедії. Невже так просто на росіянам обмінювати життя на ладу? В мене нема людей, у яких хтось загинув. В мене нема знайомих навіть. В мене нема кого запитати. Я не знаю, як вони це роблять. Я не розумію. Я сам цього не розумію. Я думаю, що я питаю самого себе про це питання кожного дня. Я не можу цього зрозуміти. Я не можу зрозуміти, чому життя однієї людини не має цінності. Там немає. Ну, вони показали, що для них нічого не має цінності. Тому що ісконно руський православний народ успішно знищує все церкви, святині, вбиває дітей, і просто абсолютно поводиться далеко від християнських цінностей, які вони так пафосно сповідують на своїх екранах. Здається, у інтерв'ю Радіо Свобода ви сказали про те, що я розумів, що почнеться війна, але не чекав Маріуполя, не міг уявити, що на Палацовій площі зведуть цю гидоту. 2 серця з написом Санкт-Петербург і Маріуполь. Жахливо, що блокадний Ленінград створив блокадний Маріуполь. Фантастичні мразі. Так. Блокадний Ленінград створив після того ще і інші міста, окрім Маріуполя, це і Бахмут. Я розумію, і Чечня, я розумію. І коли я сказав про Маріуполь, це я не маю на увазі, що я забув про інші міста в Україні, чи поза межами України, які зруйнувала Росія. Проте на цьому самому палаці вони зробили ось це серце з надписом Санкт-Петербург, і всередині було ще одне серце з надписом Маріуполь. Саме тому я написав про Маріуполь, тому що це виглядає як святотатство. І це виглядає як святотатство, тому що вони об'явили, що Санкт-Петербург і Маріуполь – це тепер города-побратими, міста-побратими. Принаймні, історію тепер вони точно мають спільно, що називається «Як вижити в блокаді». Так, тут ще варто окремо поговорити про це. Ми не зробили зауваження, що блокада Ленінграда частково була штучною і зроблена радянськими властями. Про це також треба поговорити окремо. Проте, просто розумієте, я, по-перше, звертав увагу на те, що я бачу зараз. Я не жив у Ленінграді, але, тоді. Я розумію, про що ви кажете. Але для вас особливо, я розумію, так, з цього вашого допису можна зробити висновки, що для вас, як для громадянина Росії, все-таки це було трохи шоком, те, що робить Росія в Україні. Так. Що для вас викликало найбільшу огиду до ваших співгромадян? Відео, де відрізають голову українському військовому. Я тоді не захотів
навіть писати щось таке, я не знаю, щось таке про росіян у мережі, чи висловлювати про них, я хотів просто забути про них. Тому що я почав у цю саму мить, я почав їх просто зневажити. Я вже не відчував якусь агресію, я просто хотів, щоб їх не було. Розумієте? Розумію. Хотіла уточнити, ви сказали, що у вас мало друзів. Ви багато з ким посварилися або не спілкуєтеся після 24 лютого 2022 року? Мається на увазі друзів з Росії? Так. Тому що друзів в Україні в мене тільки побільшало, звісно. Усі мої друзі в Україні дуже круті і справжні патріоти своєї країни. Після 24-го, так, навіть зі власною родиною, тому що в мене, наприклад, мати проживає у Петербурзі, сестра в Ізраїлі, і я жорстко посварився з усіма своїми друзями з Росії, які проживають в Ізраїлі, тому що вони не розуміють, що трапляється. Вони не розуміють, що таке війна. Вони не розуміють, що це саме за війна. Вони не розуміють, що це геноцид. Вони не хочуть цього розуміти. Це їм неприємно. Неприємно про це говорити. Їм неприємно читати новини, вибачте. Їм неприємно читати новини? Чи вони взагалі їх не читають? От є ж доступ до інформації? Ще раз про інформацію. Ну, є ж доступ до інформації. Я вже вас сьогодні порівнювала свої відчуття, що я думала про... Але ж от зараз чому? Неприємно, вони так кажуть. Мене неприємно. Не хочу псувати настрій. В мене нема на це часу. Якось в мене був... Я ось відчув це на собі. Коли я першого разу був в Україні, минулого року, я спілкувався зі своєю подругою з Ізраїлю, яка також з Росії, на початку. І я щось хотів їй розповісти про те, що я відчуваю в Україні. А вона ж пішла на якийсь розважальний заклад. Розумієте? Типу, це не проблема, напевно, що людина розважається, але це проблема, що вона не розуміє, що, як це для мене. Так, тому що тоді, в той день, я почув перші вибухи у Львові, і взагалі перші вибухи, які я почув в Україні, я хотів про це розповісти. Я нервувався, я був стурбований, я не хотів якось займати своїх українських друзів, тому що в них і так багато проблем. І я зателефонував своїм українським друзям, своїм ізраїльським друзям, тому що це якось в мене здавалось логічніше. Вони ж мої друзі, я мешкаю в Ізраїлі. Ось. І якось було просто байдуже. Ви знаєте, я до вас підвожу це питання, тому що є така думка, версія, знову ж таки, вона йде, напевно, від ліберальних росіян, але про те, що це покоління, яке ми з вами можемо назвати там людей, яким 30, або в тих межах, до 35, що це покоління нових росіян, з іншими міркуваннями, з іншими поглядами, які були в Європі, але якби бути в Європі – це ще не показник, що ти розумієш, про що це європейські цінності. Що ви про це думаєте? Я думаю, що багато з них, я знаю, що багато з них також їздили до Криму після 2014-го по мосту з російської сторони, без українського дозволу. Я думаю, що вони мають нести саме той же самий рівень відповідальності, який і інші росіяни. Так, вони їздили в Європу, а ще вони їздили в Крим під час окупації. І їх багато.
Маю таке до вас питання. Чому росіяни, де б вони не були, максимально гучно себе поводять, максимально невиховано, максимально, як, знаєте, навіть не знаю, чи варто порівнювати з мавпами, з шимпанзе. Чому саме от така ментальність поведінки? І якщо ви пригадуєте фотографії з Київщини, з деокупованої, де стіни намазані фекаліями, хто вам розрішив так хорошо жити? Чому от росіяни саме такі? Я не маю відповіді, я просто не хочу мати з ним справу. Я не знаю, розумієте, я реабілітолог у сфері психіатрії, але я не розумію всі розлади людей і перепрошую, але я дуже не хочу займатися особистими розладами росіян чи не хочу. Я насправді. Нехай вже фахівці наступних поколінь вже роблять колективний діагноз з російському суспільству. Але це якийсь колективний діагноз? Все-таки це якесь колективне порушення? Розумієте, я не можу казати вам професійно, тому що я не роблю діагноз. Так? Я не можу ось якось вам так казати. Але я думаю, що насправді все набагато простіше. Розумієте? Коли людина погана, це ж не так трапляється, що вона така вирішує одного дня: о, я хочу бути поганим, я буду робити тільки щось погане. Ні, вони ж про себе думають, що вони хороші. І вони якось заражають один одного думками, що саме такий тип поведінки – це щось хороше. Це єдине, що я вам можу сказати. Але ще раз я підкреслюю це, що це не в якості діагнозу, тому що я не маю права як професіонал говорити речі, які я не можу казати. Ну, скажімо так, це не ваш професійний діагноз, це ваша особиста думка. Так, звісно. Я вам дякую за розмову, дякую, що погодилися. І наостанок ще до вас поставлю вам одне запитання. Ви ж прекрасно розумієте, що значна частина українців вважає, щоб Кремль згорів. Так, і я теж бажаю.